Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. Випуску ви побачите. У Києві завершився саміт Україна-ЄС. Що очікує влада від Євросоюзу і що заявили гості зі Старого світу? Киянам відключають гарячу воду через борги. «Київгаз» обмежив подачу палива на ТЕЦ та котельні «Київенерго». У столиці з'ясовують причини смерті учасника вчорашнього напівмарафону. Після забігу в шпиталі опинились 12 осіб. Президент Петро Порошенко за підсумками саміту Україна-ЄС заявив про спільність поглядів на шляхи подолання викликів у сфері безпеки, з якими зіткнулася не лише Україна, але й Європа. Президент повідомив, що протистояння агресії Росії було однією з двох головних тем саміту разом з питанням про підтримку реформ у Україні. Глава держави також відзначив, що ЄС позитивно оцінює перші результати України на шляху конституційної реформи та децентралізації, боротьби з корупцією, реформи системи правосуддя, реструктуризації енергетичного сектору та покращення бізнес-клімату. ЄС, зокрема, додатково надасть Україні 1 800 000 000 євро макрофінансової допомоги. А президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер повідомив про виділення ще 70 000 000 євро на укриття на ЧАЕС. Також під час саміту обговорювалось питання надання громадянам України можливості безвізових поїздок до ЄС. Петро Порошенко повідомив, що керівництво ЄС позитивно оцінило прогрес в реалізації плану дій щодо візової лібералізації. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще троє отримали поранення. Як повідомили в адміністрації президента, нехтуючи мінськими домовленостями, бойовики посилюють збройні провокації на Сході. Вчора було зафіксовано 24 обстріли українських позицій з гармат, мінометів і танків. На Маріупольському напрямку не припиняються зіткнення в селищі Широкіне. Позиції сил АТО були обстріляні з гармат, розташованих за 5 кілометрів від лінії зіткнення. Найбільш запекле протистояння триває на Донецькому напрямку. Бойовики безперестанно ведуть вогонь по наших позиціях в районі аеропорту, в тому числі з використанням озброєння, яке заборонено мінськими домовленостями. Епіцентром зіткнення є район Авдіївки, де противник найчастіше використовує міномети та важкі гармати. Окрім західних околиць Донецька, бойовики намагаються знайти також слабкі місця у нашій обороні на північних та західних околицях Горлівки. В Ірпінському військовому госпіталі відкрилось модернізоване відділення реабілітації для бійців АТО. Там усе облаштовано за сучасними технологіями. Про нові методики далі в сюжеті. Відтепер поранені бійці зможуть пройти реабілітацію за сучасними методиками і у військовому госпіталі в Ірпені. Одночасно тут лікуватися зможуть 200 бійців. Створили відділення психофізичної реабілітації фактично силами волонтерів. За рахунок Міністерства оборони виконано всі підготовчі роботи. Це ремонтні роботи, фарбування, виготовлення там стін, сцени, то що ви бачили, монтування цього обладнання. А обладнання надано волонтерами. Ідея проєкту належить Лізі Українок Канади. Спільними зусиллями різних фондів лікарню обладнали сучасним устаткуванням. Наприклад, кабінет лікувальної фізкультури функціонує давно, але співробітники кажуть, за останній рік він дуже змінився. Дуже багато нового обладнання. Благодарим волонтерам. Просто даже з самих елементарних м'ячиків, жгутів резинових для розробки, тренажерів від пальчиків і до самих крупних уже кардіодорожка бігова. Для бійців кожний тренажер – шанс краще та швидше відновитися після операції. Та, за словами поранених, медобладнання все одно не вистачає. Обладнання, звичайно, зокрема, там всякі механізовані, як мотошини. Їх тут, напевно, потрібно штук 5. Вдома ти так лопатою на городі не розробиш. Професіонально тобі підскажуть і розроблять, і поступово, як тобі робити. Особливою знахідкою волонтерів є система відновлення опорно-рухового апарату «Айрекс». Для українців така методика нова. Щоб лікарі її опанували, проводилися окремі тренінги. Тепер лікують граючи. Якщо от людина має якісь вади і вам кажуть, там, беріть, підіймайте, опускайте, да, ви розумієте, що вам це потрібно робити, тому що вам потрібно розробити руку та ногу, але це більш сухо, це не цікаво. А якщо це проходить в режимі гри, от, це вже цікаво. Таке лікування бійцям до вподоби. Рука в мене була такою тільки зафіксована. Тепер же можу розгинати, більше згинати.
Для остаточної реабілітації пацієнти лікуються в кабінеті ерготерапії. Тут вони вчаться заново доволі буденним речам. Наприклад, вимкнути світло чи закрутити кран. Також в центрі працює кабінет психологічної допомоги бійцям. Волонтери кажуть, зробили би більше, якби їхній справі посприяла і влада. Для нас нема жодної держави пільги чи якоїсь елементарно спрощеного порядку перетину розмитнення цих вантажів. При цьому все, зазвичай, наче ніяких військових подій в нас і нема. У найближчих планах Міноборони відкрити в Україні ще два таких центри. Іванна Біличенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». 12 учасників міжнародного напівмарафону, який вчора проходив у столиці, залишаються у лікарнях. Правоохоронці також розпочали перевірку за фактом смерті учасника забігу Олександра Іщенка в рамках кримінального провадження, призначено судово-медичну експертизу. 29-річний чоловік помер від зупинки серця після фінішу. 16 звернень до медиків, 12 випадків госпіталізації та навіть смерть. Так вчора закінчився напівмарафон у Києві. Серед найчастіших причин звернень – травми та втрата свідомості. Двоє бігунів потрапили в реанімацію. З різними травмами госпіталізовано троє дітей. Медики кажуть, проблеми зі здоров'ям у спортсменів-любителів виникли передусім через банальну непідготовленість. Марафон бігли багато людей, які регулярно спортом не займаються. І потрібно було вибирати ті маршрути, які вони можуть осилити. Тим більше, що це було вдень. Жарко, не тільки зверху жарко, а й від асфальту жарко було. За даними Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, напівмарафон контролювали десяток карет швидкої допомоги. Організатори розказали і про окрему бригаду «Мотохелп». Більше того, цьогоріч для участі у забігу кожен мав надати медичну довідку. Раніше ми ці довідки, наприклад, не вимагали, а цього разу у нас якраз так постало остро це питання. І ми вимагали від усіх учасників довідки. Власне кажучи, від Олександра була надана довідка, лист, який він підписав, де він був повідомлений про те, що така дистанція, вона має певні риски. Олександр Іщенко постійно тренувався і не вперше брав участь у марафоні. Його смерть стала страшною несподіванкою. Коли чоловікові стало зле, першу медичну допомогу йому надали волонтери Червоного Хреста і перенесли до карети швидкої. Він був в сознанні. У него было сердцебиение и было дыхание. Это основные параметры. Был принесен, подключен кардиомонитор, который, к сожалению, показал, что использование дефибриллятора невозможно. Олександр пробіг 21 кілометр з результатом година 44 хвилини. Це навіть не рівень початківця, запевняють фахівці. Про те, що стало причиною такої трагедії, медики зможуть сказати тільки після судово-медичної експертизи. В Олександра залишився маленький син, а сьогодні дружина народила доньку. Ярослава Ковтун, Вадим Ярошенко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». До кінця травня у місті відремонтують проблемні подвір'я. Занедбані прибудинкові території проінспектував перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Він оглянув двори, мешканці яких скаржились, до контактного центру 1551. Подвір'я між цими будинками на вулиці Закревського немов після бомбардування. Десятки вибоїн утворювалися тут роками. Вбиваємо ходову, ну, понятне діло, що це ж невозможно, я не знаю, де. Якась танкова заброшена дорога, вроді в Києві живемо. А не діти там. Треба латати і наводити порядок в районі. Не лише проїжджа частина, але і вся прибудинкова територія потребує реконструкції. Так, необхідно зробити спеціальні кишені для сміттєвих баків, а дитячий майданчик поповнити новими гойдалками, розповідає перший заступник голови КМДА. Ігор Ніконов додає, відновлення двору розпочнуть з ремонту міжквартальних доріг. Я думаю, через дві тижні тут все буде зовсім по-другому. Я дивлюся на місце остановки мусорних контейнерів, вони неправильно стоять. Куча для дітей виділені якісь вузькі маленькі місця, а куча землі гуляє. Схожа ситуація у цьому подвір'ї на вулиці Чорнобильській. Мешканцям обіцяли відновити асфальт, однак просто засипали кілька ям щебенем. Роки два назад у нас з'явилось повідомлення, що нам мають заасфальтувати подвір'я. Ми просимо як мешканців проконтролювати і там... Кудись там міській владі щось сказати. Але два роки пройшло, якщо ви бачите, якісь там ямками засипають, посипають і абсолютно нічого. За кілька тижнів дорогу можна буде не впізнати, кажуть у Київавтодорі. Уже днями шляховики розпочнуть підготовчі роботи. Тут треба робити частково поточний ремонт, частково капітальний ремонт. При тому буде переустановка бордюрного каменю, переустановка в деяких містах перебрика, який стоїть на тротуарах. Буде ремонт тротуарів.
Основна увага має бути приділена житловим кварталам. Київ відмовився від практики вкладання коштів в ремонт урядових доріг, розповідає Ігор Ніконов. Загалом цього року виділено близько 550 мільйонів гривень на ремонт дорожнього покриття. Близько 300 мільйонів планується витратити на відновлення міжквартальних та міжбудинкових проїздів. Після цього більшість київських дворів потрібно перепланувати. Обов'язково долучатися до процесу мають мешканці та волонтери. Спільно з адміністрацією будуть складені індивідуальні концепції. Наша задача зробити, дати тут імпульс, дати можливість самі дорогі роботи зробити за счет власті, да, городської, а все остальное вже каким-то образом стимулювати людей, збиратися в групи, робити там ОСББ создавать и понимать, что они хозяева. И самое главное, не оставить ни одной, еще раз повторюсь, ни одной свободной території, яка не несе ніякої смислової нагрузки. У київських подвір'ях в першу чергу розвиватимуть спортивні та дитячі майданчики, а також зони відпочинку. Богдан Бриненко, Денис Кладов, телеканал Київ. Кияни залишились без гарячої води через борги «Київенерго» за спожитий газ. Про це йдеться на сайті компанії. Зокрема, з 23 квітня «Київгаз» розпочав примусове обмеження та припинення постачання газу на ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 та котельні «Київенерго». Підставою стало доручення НАК «Нафтогаз України» припинити газопостачання через заборгованість. Станом на 17 квітня «Київенерго» винне за газ, що використовується для виробництва теплоенергії, близько 1 200 000 000 гривень. В свою чергу, споживачі, передусім житлові організації та населення, заборгували компанії за тепло 2,5 мільярди гривень. У травні непрацюючим пенсіонерам, яким помилково обмежили виплати, повернуть всі недоотримані кошти. Про це повідомив голова правління пенсійного фонду Олексій Зарудний. Він нагадав, що з квітня набрав чинності закон, за яким працюючим пенсіонерам нараховують лише 85% пенсії. Обмеження стосуються тих, у кого пенсії перевищують 1,5 прожиткових мінімуми. Виняток становлять інваліди 1-2 груп, інваліди війни 3 групи, учасники АТО та члени їхніх сімей. Однак, за технічною помилкою, деяким пенсіонерам, які раніше працювали, але вчасно не повідомили пенсійний фонд, що вже звільнилися, також обмежили виплати на 15%. Таких людей менше 20 тисяч, більшість з них понад 13 тисяч, припадає на місто Київ. Вже наступного місяця, опираючись на звіт, за даними персоніфікованого обліку, помилку виправлять, обіцяють у пенсійному фонді. Більшість людей, які є на сьогоднішній день у нас непрацюючими, і ну, так сталося, що з них, як ви сказали, зняли ці кошти, вони вже практично всі в квітні до нас так чи інакше звернулися. Якщо там якісь люди не звернулися, то, в принципі, ми будемо це бачити по звіту в кінці травня, і також їм кошти будуть всі відповідно повернуті. Також у пенсійному фонді повідомили, що у зв'язку зі святами завчасно починають фінансувати виплати травневих пенсій. Вже 29-30 квітня на це спрямують понад 1 200 000 000 гривень, що дозволить розпочати виплати за графіком. Голова правління фонду зазначив, що з 4 до 11 травня банки та поштові відділення, в яких можна отримати пенсію, працюватимуть у штатному режимі, за винятком святкових днів. На цьому поки що все. Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Гловацької. Іро, добрий вечір, тобі слово. Вітаю, Ростиславе. Зрозуміло, що увага нашої столиці буде прикута до саміту Україна-ЄС, який проходив сьогодні у Києві. Чого очікували від зустрічі, яким виявився результат, розпитаємо у першого гостя студії. До нас завітає директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики Руслан Бортнік. А після 20-ї години трохи змістимо акценти і більше уваги приділимо обговоренню інформаційної політики нашої держави. Їй студія В'ячеслав Гусаров, експерт з питань інформаційної безпеки Центру військово-політичної досліджень. Колего. Дякую. Основні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 21-й годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі новини спорту. Мої вітання. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та IBO Володимир Кличко впевнено захистив свої пояси, перемігши у Нью-Йорку американця Брайанта Дженнінгса, який раніше не знав поразок.
Володимир обережно почав поєдинок, намагаючись утримувати американця на дальній дистанції. Вже у другому раунді українець провів серію з кількох міцних ударів, поступово встановлюючи перевагу в ринзі. Американець зробив ставку на різкість. У восьмому раунді Кличко пропустив потужний лівий боковий. Це явно завело Володимира. Десятий раунд ознаменувався несподіваним рішенням рефері зняти з українця бал за утримання суперника. Хоча в клінчі активніше ліз все-таки Дженнінгс. В останньому раунді американець пішов ва-банк, однак джеби Володимира не дозволили Брайанту створити сенсацію. Кличко виграв одностайним рішенням суддів. Для українця це вже 18-й захист чемпіонських поясів. Перемога стала для нього 64-ю на профі-ринзі в 67 боях. Каждая победа спортсмена из Украины – это победа для всей Украины. Много поклонников, и Фёдор Кличко было сегодня в арене. Атмосфера была зажигающей, я это чувствовал. Были поклонники Брайана Дженнингса, были поклонники Кличко, также из Украины. И я благодарен каждому, кто приехал, кто поддержал. И самое главное, что история Кличко продолжается. 24-й рік поспіль футбольний клуб «Динамо» проводить зустріч з дітьми, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Цьогоріч до конференц-залу стадіону імені Валерія Лобановського завітали президент «Динамо» Ігор Суркіс та капітан команди Олександр Шовковський. Через збори на тренувальній базі на зустріч не зміг приїхати Сергій Ребров. Головний тренер та футболісти передали дітям привіти та доручили першому номеру «Динамо» особисто вручити малечі клубні шалики та подарунки. Находя время после тяжелейшей игры, после перелета, прийти на встречу с вами, это говорит о том, что не только мы вам нужны, вы нам очень нужны. Вы нам нужны как поддержка, как люди, которые болеют за команду Киевского «Динамо» всем своим сердцем. Спасибо, то, что мы есть у вас, вы есть у нас, потому что эта дружба взаимная, эти взаимоотношения, я думаю, нужно продолжать. Я уже на протяжении многих лет вместе с вами и, надеюсь, еще буду вместе с вами. Не в качестве игрока, так в каком-нибудь другом качестве. Наразі це все. До зустрічі.